Перший день липня біля приміщення будинку рад у Смілі знову було людно. Смілянська міська рада організувала видачі допомоги внутрішньо переміщеним людям. Цього разу це були сформовані продуктові набори, що днями доправили у Смілу з обласного центру. Знову продовжується видача допомоги, яка надійшла від Черкаської обласної державної адміністрації. Процедура проходить, як людина звертається до дівчат, які сидять перед дверима, і пред'являє з собою довідку внутрішньо переміщеної особи. Перевіряють, чи дійсно ця людина зареєстрована в місті Сміла, при пред'явленні паспорта, який підтверджує, що дійсно це довідка цієї людини. І тоді людина отримує одну таку коробку гуманітарної допомоги. Продуктові набори містили макаронні вироби, крупи, томатну пасту, нут, рибні та м'ясні консерви, борошняні вироби. Бажаючи отримати пакунки, самісінького ранку 1 липня біля будинку рад утворили величезну чергу. Спеціалістів, тільки з управління праці задіяно 6 чоловік. Видається з 9 годин, будемо видавати, поки не закінчиться бокс. Я думаю, що 500 штук – це годин додому.